Hallo, ich bin Felix Schmidtke und ich komme aus Mainz. Привіт, мене звати Фелікс Шмидке. Я розмовляю українською. Я живу в Майнці. Це столиця вина Німеччини, можна так сказати. А народився я в Кьольні. І я працюю в школі вчителем. Після закінчення школи я поїхав до Києва. Тут жити спочатку на рік, як волонтер, і працювати в Центрі німецької культури. Тому треба було вивчити мову. Я жив 2 роки в Києві, бо мені так сподобалося. І після першого року я вирішив ще залишитися ще на 1 рік. Спочатку я вивчив російську, бо я не знав, тут мені сказали люди, що ну так, в Київ російськомовне місто, і це більш корисно. І вони взагалі думали, що після цього року тут я поїду назад до Німеччини, і якщо я знаю пару слів російською, це вже успіх. Я російську вивчив, але з'явилося бажання вивчити і українську. Бо я думав, я живу в Україні, і поїхати назад до Німеччини без знання української мови — це якось ну просто дивно було. З тих мов, які я вивчив, українська улюблена моя. Ну, може, крім німецької. Французькою знаю, англійською, потім тут російською і українською вивчив. І потім ще в університеті польську до певного рівня, і литовську ще вивчив. Українці реагують, звичайно, дуже позитивно на те, що я розмовляю українською. Але, чесно кажучи, буває, що спочатку не помічають, що я не українець. І навіть коли я говорю, що я не українець, не вірять мені. Сильно допомогла вивчити мову музика. Ми навіть з друзями вже співали українські народні пісні, наприклад, співали «Якби мені сиві кінь, я сідельця маю, поїхав би за Дунай, там дівчину маю, а я все дивлюся, де моя Маруся, я все дивлюся, де ж ти моя Маруся». Недавно була така ситуація, і я один був в ресторані, дві дівчини поруч сидять. Одна бачить, що я читаю німецьку газету, і англійською питає щось там. How are you? А я так: thank you, good. А вона мене тоді запросила до себе на сусідній стіл. І я сиджу з ними, говорю, а вона питає англійською, тому я відповідаю англійською. А інша нічого не каже, подруга. А потім інша питає щось українською в мене, не знаю чому, а я відповідаю українською. А вони так звивалися: «Ти нас підманув! Ти українець! Ти просто граєш роль!» Я вважаю, що перша мова і єдина офіційна мова в Україні повинна бути українська. Але якщо люди розмовляють російською, я не бачу в цьому велику проблему. Головне, щоб всі українці знали добре українську. Я зрозумів, коли тут жив в Києві, що з допомогою мови і через мову можна набагато краще зрозуміти культуру, можна набагато краще зрозуміти людей. Українська мова для мене відкрила нові перспективи, нові погляди. І я думаю, на дуже довго залишається дуже важливою частиною мого життя. Українською, будь ласка.